Білорус 920 жнивує тут з 9 ранку. Врожай майже 1,5 гектара амброзії. Тракторист Микола Очколя з карантинного бур'яну не боїться. На алергію не жаліється. Бореться з ним він останні 3 роки. Раніше і назви такої не чув. Сказали наїсти, їдаюся. Воно ядовий, та я не знаю, що воно. Нанюхаюсь тоді, скажу вам. Комунальні служби з амброзією не церемонились. Уже біля 2 тижнів триває їхня боротьба. За словами Миколи Корнійчука, виконуючого обов'язки міського голови, у Борисполі під цією рослиною 19 гектарів, 17 з яких в районі залізничного вокзалу. Повністю напрямку руху поїздів вздовж залізної дороги амброзії 17 гектарів. Робота проведена на сьогоднішній день із станції, за скерівництвом станції Борисполь. Вони працюють із п'ятниці. Наші 2 ЖЕКи і комунальне підприємство «Букиген» працюють. Я думаю, що за цей тиждень всі ці зараз амброзії будуть знищені. Боротися з нею непросто. Амброзія – рослина живуча. Гербіциди її не беруть, а насіння зберігається у ґрунті до 40 років. Єдиний спосіб – виривати з коренем. Те, що ми це косимо, воно це дає ефект тільки на сьогоднішній день. На слідчий рік воно все одно буде розповсюджуватися по території міста. Ну, щоб виривати її з корнями, це дуже накладно. Амброзія полини – небезпечний карантинний бур'ян, завезений до нас з Північної Америки. Завдає велику шкоду сільському господарству і здоров'ю людей. У засорених нею посівів різко знижується врожайність, а її пилок викликає у людей масову алергічну реакцію, відому як осінню сінну лихоманку. Амброзія своїм виглядом нагадує полин. Вона має високу продуктивність – 80-100 тисяч насінин з однієї рослини, добре розвинену кореневу систему і здатність пристосовуватись до температури і вологості повітря. Її пагони можуть сягати до 2 метрів. Бориспільці повз амброзію ходять щодня. В силу своїх можливостей винищують. Як не зірвеш, то вона насівається. Її багато. Її трудно унічтожити. Я з нею дружу, я з нею договорився нормально, вона на мене не производить ніякого вреда. Алергія викликає алергію. Чхають, кашляють, алергії, роздраження визиває. Я знаю, у мене менший син, він просто не може знаходитися. Як тільки починається цвітіння, раз на амброзія, так у нього він просто дуже чхає, він не може просто дихати. Ну що амброзія? Це дуже вредне растение, яке викликає алергію у людей і дуже впливає на здоров'я кожного людини, з яким потрібно боротися на сьогоднішній день везде і кругом, і уничтожати, щоб у нас було її чим менше, тим краще. Пік алергічної захворюваності припадає на кінець серпня, кажуть лікарі, але поки що у місті не зафіксовано жодного випадку загострення алергічних проявів. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».